Тіло знайшли перехожі біля будинку за адресою провулок Парусний, 1. Мешканці будинку кажуть, нічого не чули. Рано вранці о 7 мене розбудили, спитали, кажуть, може бачили. Я вийшла, лише тут кров була. І чергова з ліцею каже, вона о 5:30 прийшла, нікого, каже, не було. Нічого, тихо, спокійно було. А потім за 5:45 вийшла відкривати ворота, тут вже була поліція, і он дошка там стирчала, нема її. Кажуть, дошку забрали, вона була в крові. Лідія Гряна мешкає на першому поверсі. Говорить, також нічого не чула. На фотографіях, які показували правоохоронці, чоловіка не впізнала. Там дуже було розбите обличчя у людини. Фактично очей не видно, тому що обличчя було розбите в кашу. Навіть, можливо, складається таке враження, що його могли сюди навіть дотягнути. Слідчими за вказаним фактом відкрите кримінальне провадження, розпочати за ознаками частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого». Оперативні співробітники збирають докази щодо причетних та встановлюють особи померлого. Про це прес-служба поліції повідомляє на сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.